Якщо ви хочете в Мукачеві дістатися громадським транспортом із точки А в точку Б, потрібно мати в запасі щонайменше 30-40 хвилин, скаржаться місцеві жителі. Дочекатися потрібного маршруту тут інколи просто неможливо. Ну, і тепер чекаю минут 40. Я на четвертий їжджу, через 40 хвилин, теж дуже довго. А потім, як йдуть на обід, вже більше години, півтора-три чекати. В суботу, в неділю не ходить. Треба у город, вони вважають, що вихідний люди не повинні виходити із дому. Довго, дуже довго. Півгодини, навіть 40 хвилин. Мені в доси. Я дев'ятка, дев'ятнадцятка. Варі півгодини. Може, якраз в пересменку попадаю, не знаю. Своє обурення місцеві висловлюють і в соцмережах. Нещодавно користувачі мережі Фейсбук опублікували пости із претензією до перевізників на третьому маршруті. Жінка скаржиться, далі цитата. Сьогодні з 12.55 по 13.30 жодного автобуса з центру не було. Ні номер 3, ні номер 8, взагалі нічого. Як людям добратися додому на роботу? Хто взагалі несе за це відповідальність? Невже одночасно усіх водіїв обід? У коментарях мукачівці підтримують. Пишуть, таки безлад коїться не тільки із третім маршрутом. Також часто спостерігаємо таку ситуацію. З Паланку нереально добратися в центр між 12 і 13 годинами. По 30 хвилин потрібно чекати, а потім один за одним ідуть два або три автобуси. Вперше, звісно, нереально залізти переповнений. А що казати про маршрут номер 5? Я хочуть їздять, коли хочуть ідуть на обід. З урахуванням, що їх лише двоє на рейсі, доводиться ходити пішки з кінцевої. З Проніно в місто добиратися важче, ніж з якогось села. Класна ситуація з маршрутом номер 10. Один автобус на район, їздить коли хоче, перерви сам собі планує, коли хоче, на зауваження реагує матом. І таких коментарів чимало. Люди також скаржаться. Мало того, що після 7-ї вечора на громадському транспорті пересуватися неможливо, то інколи і до 19.00 автобуси вже не їздять. Маршрутки для чого? Робота до 7-ї вечора, маршруток уже нема. Маршруток стало значно менше, теж стикнулися з цією проблемою. І, на жаль, місто тепер не так зручно добиратися, як було до появи зелених автобусів, особливо ввечері й на вихідні. Залишається одне – ходити пішки. Остання маршрутка на пивзавод 18.45 із центру. Директор комунального підприємства «Громадський транспорт Мукачева» переконує, очікувати автобус 30-40 хвилин місцевим жителям не доводиться. Це, як мінімум, неправдива інформація з приводу того, що автобуси чекають 30-40 хвилин, так як у нас автобуси мають у собі GPS-и, і ми бачимо реально, коли вони, в якій годині це. Дійсно, в обідній час водії такі працюють цілий день за рулем, вони стоять на обід. Але хочу зазначити, що обід у них плаваючий. Починаючи, наприклад, на маршруті номер 3, він там починається з 10 годин 30 хвилин і до 15.30. Тобто вони по черзі стають на обід. Відповідно, цей час збільшується там на 5 хвилин розрив. Ну і якщо так 10 хвилин потрібно чекати автобус, то там плюс ще 5 хвилин додається. За словами директора підприємства, впливати на затримку маршрутів можуть інші фактори. Це затори, це там якісь інші там фактори, да? Тобто, можливо, там загрузка дуже велика людей і тому подібне. Однак місцеві жителі кажуть, пересуватися містом громадським транспортом незручно, незалежно від того, хто винний у ситуації, що склалося. Тому і вимагають відповідних органів це питання вирішити та звернути увагу на розклад руху комунального громадського транспорту. Нагадаємо, минулого року закупівля нових зелених автобусів мукачівцям обійшлася у 45 мільйонів гривень. Це без видатків на утримання транспорту. Вони отримали найбільш вигідні маршрути тим часом, коли приватних перевізників залишили їздити на околицях міста.